кожна людина, навіть дуже далека від філології, так би мовити, пересічний громадянин, можливо, хоч раз у житті звертався і зацікавився власною назвою. Це і історія, і значення прізвища свого, це, можливо, значення особового імені, звідки воно, чи питоме, тобто слов'янське, чи запозичене, що означає в тій мові, з якої прийшло. Це, можливо, цікавість і до назви населеного пункту, рідної річки, чи озера, чи іншої якоїсь власної назви. І ось така потреба вимагає звернення до словників або до живого мовлення, де ще, можливо, зберігаються ті явища, які дали потім власну назву. На жаль, в Україні, в українському мовознавстві ономастичних словників надто мало. І це послужило одним із наших завдань для створення такого словника. Словник мікротопонімії Черкащини, який ви бачите, це результат багаторічної праці колективу кафедри, ширше інституту, студентства, вчителів області, краєзнавців, аматорів, які допомагали нам у збиранні матеріалу до цього словника. На кафедрі створено ономастичну топонімічну картотеку і створено програму для збирання мікротопонімів Черкащини. Ця програма доповнена також питальником для дослідження прізвищ, прізвиць, кличок тварин та інших ономів нашого краю. Зазначимо, що мікротопоніми, тобто назви місцевих реалій, природних і створених людьми, сіл, назви сіл, хуторів, кутків, виселків, лісових сторожок, залізничних станцій, лісів, полів, урочищ, водойм тощо, за незначним винятком, не входять ні до адміністративно-територіального обліку, рідко вони трапляються в пресі, в телебаченні, в художній літературі. Тому багато з них втрачається, а це прикро, оскільки мікротопоніми – це важливий, великий, важливий пласт живого мовлення. Це скарбниця для багатьох лінгвістичних, історичних, археологічних студій. На кафедрі було, як вже говорила, створено фонд ономастичних матеріалів, який став фактажем для майбутнього словника та інших видів роботи. Так студенти залюбки обирали ономастичні теми і успішно захищали і курсові, і кваліфікаційні, і дипломні, магістерські роботи, в яких досліджувались власні назви живого мовлення, а також художня ономастика, зокрема творів і Григорія Сковороди, і Івана Котляревського, і Івана Нечуя-Левицького, Тараса Шевченка, Ірини Костенка та інших. А також художня, а також ономастика преси. Наукові пошуки викладачів у цій галузі реалізовано в багатьох статтях, про це говорила Ганна Іванівна, а також в участі у наукових ономастичних конференціях, симпозіумах, серед яких і міжнародні. Це і в Чернівцях, в Ужгороді, Івано-Франківську, Хмельницькому, ну і в далекому зарубіжжі, наприклад, у Чехії. Вивчення мікротопонімів має велике значення і для подальшого розвитку самої ономастики, і для дослідження історії мови, діалектології, історії краю, етнографії, археології, географії та інших наук. Однак, попри суспільну значимість мікротопонімів і підвищену увагу до них ономатологів, дослідження цього класу пропріятивів в Україні залишається незадовільним. Це полягає передусім у тому, що зібрана і лексикалізована лише невелика частина місцевих географічних назв. Зважаючи на обмаль в Україні ономастичних словників, а також на потребу таких довідників, ми зробили спробу укладання своєрідного словника мікротопонімії Черкащини.
Злободенність такого словника пояснюється ще й тим, що дуже мало власних місцевих назв зустрічається в писемних джерелах. Крім усього, нам хотілося привернути увагу студентів, молодих науковців до мало дослідженого, але надзвичайно цікавого і корисного щодо наукової цінності шару нашої лексики – це місцевих власних назв. Мікротопоніми допомагають з'ясувати етимологію багатьох слів. Вони маркуються давніми фонетичними ознаками. Вони, так би мовити, консервують раритетні граматичні форми. Вони зберігають риси місцевої говірки, сприяють в практичному плані реномінації, тобто відтворенню давніх власних назв. Корисні вони для вивчення історії народу, бо часто розповідають про суспільно-політичний устрій далеких предків, про їх господарські заняття, є джерелом вивчення міграційних процесів та інше. Новизна і своєрідність презентованого словника полягає передусім у тому, що тут зафіксовано мікротопоніми, які до цього часу не збиралися, не вивчалися і не підлягали словникарству. Далі, тут представлено народну інтерпретацію походження місцевих географічних назв. Саме вона відбиває живомовні засади іменування об'єктів і тлумачення власних назв. Але крім цього, кожна народна інтерпретація може містити раціональне зерно, справді достовірні наукові факти. Адже майже кожна географічна власна назва сягає глибоких віків і передається з покоління в покоління. Оригінальність словника також у тому, що він є оригінальним не лише за обсягом обстежуваної території. Як відомо, мікротопонім – це елемент живого мовлення, що пов'язаний із місцевою говіркою, і за походженням, і щодо типології, і функціонально. Це зумовило основний принцип побудови цього словника – це поєднання певної енциклопедичної та лінгвістичної інформації. Енциклопедична інформація полягає у визначенні виду реалії, яка позначена власною назвою, а мовний матеріал репрезентує єдність як ономастичного, так і діалектологічного аспектів дослідження, оскільки кожна стаття словника – це фіксація і власної назви, як одиниці ономастики, і представлення народної етимології у вигляді контексту зразка місцевої говірки. Цим зумовлено і формальний бік словника, а саме подання матеріалу фонетичною транскрипцією, що передає всі місцеві основні особливості. Основне призначення словника – це зафіксувати наявні тематичні підкласи мікротопонімів регіону, представити народні уявлення про походження власної назви і передати регіональні живомовні особливості на лексичному, семантичному, фонетичному, акцентуаційному, словотвірному, граматичному рівні. Такий тип словника започатковано вперше. Словник містить 3525 мікротопонімів, тобто складається із такої кількості статей, зібраних у 182 населених пунктах Черкащини.